Шановні українські громадяни, сьогодні я від імені опозиційної платформи «За життя» фракції у Верховній Раді хотів би озвучити нашу позицію. На жаль, стало такою вже традицією в роботі Верховної Ради 9-го скликання, коли постійно відбуваються чергові, позачергові пленарні засідання. І, здавалось би, в сьогоднішніх умовах соціально-економічної кризи, демографічної кризи, кризи, пов'язаної з так званою медичною і освітньою реформою, питаннями, пов'язаними з закінченням війни, встановленням миру і підтримки українських громадян, які страждають сьогодні щоденно від війни, от саме б ці питання і мали би бути на розгляді позачергових засідань, як невідкладні, як ті, які сьогодні вимагають люди, ті рішення, які чекають сьогодні десятки мільйонів українських громадян, висловлюючись і під час протестів, і під час соціологічних досліджень. Натомість в чергове формований порядок денний як поточної пленарного тижня, так і позачергових сесій дуже далекий від тих потреб і вимог, про які говорять українські громадяни. На жаль, чергове порядок денний законопроєктів, внесених на позачергове засідання, переобтяжений проєктами або другорядними, прохідними, або ж чисто лобістськими, які не захищають людей, а навпаки підтримують ту чи іншу фінансову промислову групу, наближеної до влади, обкрадаючи навпаки українських громадян. Враховуючи це, фракція опозиційної платформи «За життя» заявляє свій рішучий протест такому підходу до формування порядку денного. Ми заявляємо протест, коли повністю ігноруються пропозиції і законопроекти, внесені депутатами від опозиції, від опозиційної платформи «За життя». Ми висловлюємо протест проти ігнорування потреб і вимог українських громадян. Бо чого чекають українські громадяни? В першу чергу, зниження тарифів, створення можливості для того, щоб українська сім'я могла сьогодні оплатити ті захмарні тарифи. Ми очікували від нової влади, і вона обіцяла, що тарифи будуть знижені. Натомість за 2 роки тарифи зросли. І знову очікується до кінця року зростання тарифів, як мінімум, на газ там до 15 і більше тисяч гривень. При цьому борги по ЖКХ ростуть катастрофічно і сьогодні складають уже більше 72 мільярдів гривень. Тому ми наполягаємо, щоб в порядок денний позачергової сесії були включені закони, які спрямовані на зниження тарифів і підтримку людей. Друге, що чекають люди – ціни. Ціни, які зростають, і люди сьогодні не можуть себе за рахунок або пенсії, або заробітної плати забезпечити мінімальним пакетом потреб – їжею, одягом, ліками. Тому ми вимагаємо, аби на порядок денний були внесені законопроекти, спрямовані на зниження цін на основні товари споживання, на те, аби люди могли купувати необхідні собі продукти і необхідні послуги. Крім того, ми наполягаємо, аби були внесені законопроекти, підготовленими опозиційною платформою «За життя» депутатами, щодо підвищення соціальних стандартів, пенсії, заробітної плати, збільшення необхідних допомог, від допомоги при народженні дитини до допомоги дітям, які сьогодні живуть з інвалідністю і потребують особливої окремої уваги з боку держави. Також законопроекти спрямовані на виправлення тих шалених помилок, створених медичною, освітньою реформою, які позбавляють нас сьогодні і нормальної медичної допомоги, і позбавляють мільйонів українців можливості отримати повноцінну освіту. Ці теж законопроекти підготовлені депутатами опозиційної платформи «За життя», але не ставляться, не вносяться керівництвом Верховної Ради в порядок денний. Таким чином ми не можемо навіть їх представити в залі Верховної Ради. І ціла низка також є законопроєктів соціально значимих, важливих, які чекають сьогодні українські громадяни, які партія влади, монобільшість свідомо не вносить в порядок денний, перевантажуючи
роботу Верховної Ради, ще раз кажу, або лобістськими, або другорядними законами. В цій вакханалії, в цьому приниженні і брати участь в брудних оборудках влади в стінах Верховної Ради України опозиційна платформа «За життя» брати участі не буде, тому ми не будемо брати участь в найближчих позачергових засіданнях Верховної Ради України. І наше звернення, і офіційним зверненням до керівництва Верховної Ради, до монобільшості. Давайте захищати людей, а не захищати тих, хто платить вам заробітні плати в конвертах.